Поліція встановила особу кілера, який 3 серпня вбив підприємця Лочина Мамедова на вулиці Малиновського. Ним виявився громадянин Грузії на ім'я Ельмураз, а його прізвище співпадає із прізвищем загиблого – Мамедов. Проте жодних родинних стосунків вони не мали, повідомляють у поліції. Вбивця прибув до Одеси 26 липня із Варшави та через третю особу винаймав житло поблизу помешкання підприємця, де останній проживав також у зйомній квартирі разом із дружиною і двома малолітніми дітьми. Хлопчиками 15 років та новонародженим. Повідомляється, що офіційно він не працював, проте допомагав брату із бізнесом. Доставляв овочі та фрукти з бази на торговельні точки. На підставі комерційної діяльності у нього трапився конфлікт з представником одного із етнічних злочинних угруповань, про що Лочин Мамедов повідомив декілька тижнів тому своїй дружині, але в поліцію не заявляв. Основна версія, яка на даний час розглядається, це конфліктна ситуація, яка виникла у потерпілого з громадянином Грузії. Я поки не можу повідомити додаткову інформацію. Єдине, що можу повідомити, що відносно організатора вказаного злочину ми також активно працюємо. Встановлено особу спільника Ельмураза Мамедова, який винаймав для кілера житло. 4 серпня він намагався покинути Україну та був затриманий у аеропорту Бориспіль. В Одесі об'явлено план «Сирена» з метою пошуку вбивці, його спільників та ймовірного замовника. Нагадаю, 3 серпня у телеграм-каналах з'явилося відео, як посеред білого дня на той час невідомий злочинець з переробленого пістолета-кулемета розстрілює чоловіка. Останнім виявився Лочин Мамедов, який помер по дорозі до лікарні. Вбивця скрився з місця події на серебристому мерседесі. Транспортний засіб правоохоронці знайшли згодом на академіка Філатова із знищеними номерними знаками, а у салоні знаходилося знаряддя вбивства та набої до нього. ЗМІ пишуть, що замовник та виконавець – представники організованого злочинного угруповання Садика Мірзоєва, що знаходиться у СІЗО. Правоохоронці цю інформацію не підтверджують, але й не спростовують. Крім того, Олег Бех обіцяв провести розслідування щодо моментального витоку відеоматеріалів у анонімні телеграм-канали відразу після їх надходження до поліції. Буде відповідне розслідування. У зв'язку із витоком вказаного відео ми не мали можливості затримати злочинця за гарячими слідами, тому що він був одразу ж встановлений і дуже велика кількість сил та засобів була витрачена, тому що це особа, яка не є громадянином України, він не проживав в місті Одеса, він не рятувався в місті Одеса. Правоохоронці просять громадян в разі наявності будь-якої інформації щодо місця перебування Ельмураза Мамедова повідомити на лінію 102.